Харківській області зникла 16-річна Ліза Мандич. Дівчина жила у селищі Ківшарівка, яке росіяни окупували на початку війни. І саме тоді зв'язок із дівчиною обірвався. Увесь цей час, не втрачаючи надії, розшукує Лізу її подруга. Саме вона розповіла нам подробиці, які, сподіваюся, допоможуть у пошуку. Отже, у перші дні російського вторгнення Ліза Мандич телефонувала подрузі і говорила, що їй дуже страшно. Страшно, ну так казали, звичайно, що страшно, що там літаки літають, і вони ж дуже близько, ну, до Росії, якби це Куп'янський район. Також до пошуків долучилася мама подруги Лізи, і жінка розповіла нам, що зв'язок з Лізою був лише у перші дні війни, а потім зник взагалі. Не було зв'язку з нею, вона нікуди не, ну, ні в які, ні в месенджери, ні в інстаграм, вона до цього активно користувалася цими всіми соціальними мережами. І от цілих 3 місяці від Лізи не було жодної звістки. Аж раптом наприкінці травня дівчина дала про себе знати і написала повідомлення. А тоді вона з'явилася раптово. 27 травня буквально на 5 хвилин відправила от 2 такі повідомлення, що я в ЛНР і їду у вакуум. Тобто чи вивозять, чи вона з батьками. Вона нічого не написала і зв'язок перервався. Отже, з 27 травня і дотепер зв'язку із Лізою немає. Утім, її подруга зі своєю мамою не припиняють пошуки і кажуть, що нещодавно з'явилася дуже важлива інформація, яка дійсно вселяє надію на те, що з Лізою усе гаразд. Ліза при цьому на зв'язок не виходила, але вийшла її подруга в інстаграмі, я їй написала, і вона сказала, що Ліза в Ківшарівці, з нею все добре, ну, але при цьому я не знаю, чому подруга змогла вийти на зв'язок, а Ліза ні. Також подруга Лізи у соціальних мережах розшукала чоловіка, який зараз живе у окупованій Ківшарівці, і він теж стверджує, що бачив Лізу. Чоловік, який за моїм проханням сходив до неї додому, також стверджує, що вона йому відкрила двері і що з нею все добре. Тобто вже 2 людини сказали, що Ліза нібито перебуває вдома у Ківшарівці. Однак наразі ця інформація не підтверджена, адже щонайменше немає ні фото, ні відео, на якому можна було би побачити Лізу. Тож її подруга просить жителів Ківшарівки, які, можливо, у соціальних мережах бачать цю програму, також перевірити, чи дійсно Ліза зараз у Ківшарівці. І дівчина називає точну адресу, де живе Ліза. Ківшарівка, 1-й мікрорайон, 31-й будинок, 4-й під'їзд, 9-й поверх. І номера квартири немає, але зліва двері і ліва квартири. Тож ще раз подивіться, це адреса, де жила і, можливо, зараз живе Ліза Мандич. Якщо у вас є така можливість, будь ласка, прийдіть і перевірте, чи дійсно Ліза перебуває саме там. І якщо інформація підтвердиться, дуже прошу вас, обов'язково зробіть фото чи відео з Лізою і надішліть нам на Facebook-сторінку Служби розшуку дітей або у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. Звичайно, я дуже сподіваюся, що з Лізою Мандич усе добре, вона перебуває вдома, але просто немає можливості з тих чи інших причин вийти на зв'язок. Однак поки ця інформація не перевірена, і дівчина насправді може бути у будь-якому куточку України або навіть за кордоном. Тож я прошу усіх, подивіться уважно на фото Лізи. Їй на вигляд 17 років, зріст приблизно 160 сантиметрів, вона худорлява, має русяве волосся та сіро-зелені очі, носить окуляри. До речі, ми також знайшли інстаграм-сторінку Лізи, однак у неї закритий акаунт і, бодай, написати її повідомлення, на жаль, неможливо. Тож, якщо ви бачили Лізу Мандич або знаєте, де вона може бути, набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей 116-00. Дзвінки на нашу гарячу лінію безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.